Вітаю вас на каналі Варбанда. Ви знаєте, більшість блогерів на кінець року в цей передсвятковий час підводять певні підсумки, показують, що було зроблено, що вони зробили, що вони показали, чого вони досягнули протягом цього року. А я піду зворотнім шляхом і покажу вам сьогодні топ-5,5 проєктів, які я не зробив цього року, ну, відповідно, не показав їх вам. Останнє місце, 5,5. Ось такий проєкт невеличкий. Здавалося би, чому я його не закінчив, не знаю. Якось воно швидко почалося, швидко зробилося, а потім в якийсь момент закинулося і не доробляється. Про що проєкт, дивіться. Ось така ось дівчинка, якась трошки покорабчена сестра битви, лікує гикавку у Space Marine. Приблизно так можна описати цей сюжет. Ну, а якщо серйозно, то бачите, вона якби трошки лякає, щось говорить повчального Space Marine, а ззаду до нього підкрадається підступний ось такий, ну, не можна назвати його ангеликом, але хай то буде такий темний ангелик. Бачите, він злий, недобрий, не з ножичком. О Боже, я знаю, це ж цей Русоріз. Це ж ангелик Русоріз називається. І тоді не виникає питання, хто такий той Space Marine. Окей, добренько. Такий проєкт, сподіваюсь, вам цікаво. Пишіть, ставте вподобайки. Можливо, в цьому році, в новому, я його дороблю, закінчу. І буде прикольна діорамка. Поїхали далі. На 5-му місці Ера Зігмара. Я планував розбудувати армію свою до Age of Sigmar, армію штормкастів і додати туди трошки кавалерії. Прошу дуже. Ага, десь одного нема. Ну, але бачите, я помалював ось таких чудових ось цих котиків, на яких стрибають зігмаріти. І планував викласти відосик, як я їх малював. Я цього не встиг зробити. Колісниця – чудова моделька. Все, що я встиг, це, бачите, тільки її зібрати. Планувалося велике хобі-відео, але часу мені забракло. Раз вже я достав цю коробочку, покажу вам ще одну конверсію з цього проєкту. Ось зі звичайного рядового зігмаріта я трошки його поконверсив, зробив з нього ось такого героя з луком. Ну, а це загрунтовані його колеги грифхаунди. Ну, трошки їх теж закораптило. Ось такий проєкт. Мав бути, але не зійшлось, не склалось. Сподіваюсь, як то кажуть, всі плани і надії на наступний рік. Чекайте, і буде відео про ось цих штормкастів. Четверте місце – мій проєкт по армії Корпусу Смерті Кріга. Чесно скажу, вдалося мені щось зробити по тому проєкту в цьому році. Подивіться відосики, там є вже помальовані модельки. Це, знаєте, з тих проєктів, які не дуже хочеться, не дуже є час знімати на камеру, але хочеться ними похвастатись, показати, дивіться, що я зробив. Так от, в серії дивіться, що я зроблю. Свіжо зібраний Красус. Ця машинка з флеймером, я забув, як вона називається. І ось така машинка з великим дулом, я навіть не знаю, як вона називається, вона приїхала мені вже зібрана. Тобто я її, ось така вона приїхала, вже хтось її склеїв. Прикольна машинка, прикольна моделька. Ось це теж такий дивний флеймер. Тут оригінальні запчастинки Forge World. До речі, все було досить рівненьке, трошки тут ще треба пошпаклювати, і буде, тут буде магнітик, так що та дирка залатається. З цим колегою було багато роботи, тут теж оригінальна смола Forge World, але вона була страшенно така заляпана якимось маслом. Я не знаю, я її відмив, але бачу, доведеться ще раз добре мити перед тим, як почну грунтувати. Тут теж я його буду ще шпаклювати, бачите, вже якісь речі були надломані, я їх почав латати, тут теж буде все доклеюватись. З тою машинкою ще багато роботи, але порівняно з іншими вона досить рівненька. Всі гарматки рухаються, все прикольно
зібралося. Тобто, по проєкту армії Корпусу смерті Кріга буде ще багато відосиків. До речі, мені приїхала артилерія, новенька артилерія, яку я буду конверсити під Корпус смерті Кріга. Якось так, поїхали далі. Третє місце. Проєкт по наполеоніці 28 мм. Тут у мене є трошки літників пластмаси від Варлорда і від Віктрикса. От прошу дуже, гармата від Віктрикса. Британська піхота від Варлорда. Ще піхоти французької від Варлорда. Ще ось є артилеристи Віктрикса. Ось командири піхотні від Варлорда. Це я потрошки збираю кіноту. Ви бачили в мене на каналі вже Віктрикса, ось цих єгерів кінних. Так що проєкт трошки розвивається, але не в цьому суть, не в модельках. Суть в тому, що я сам пишу правила на скірміш по наполеоніці. І воно забирає дуже багато часу. Я ніби написав, але проєкт трошки загальмувався, бо нема часу мені це все тестити. А хочеться його відтестити, щоб воно було приємне і хороше. Якщо коротко, то ви знаєте, скажу вам так. Гра буде таким собі варкраєм, але у всесвіті наполеоніки. Якось так можна це все описати. Тобто ви будете працювати не загонами якимись великими, батальйонами і бригадами, а будете працювати бандою. У вас буде жменя піхотинців, жменя кавалеристів, якийсь командир тим всім буде керувати. Буде справжня банда. Мені, знаєте, стало цікаво, в який момент на полі бою могла виникнути ситуація, щоб там оперувала ось така банда, а не велика армія. І мені здається, я знайшов такий момент, і умовно робоча назва цієї гри буде Наполеонік, такий Наполеонік After Battle, по аналогії з After Party, коли, знаєте, після основного концерту є якась там додаткова вечірка для найстійкіших, тому... Якось так. Ви знаєте, закінчилася, уявляємо ситуацію, закінчилася якась велика битва, все в диму, вечоріє, і десь там знаходяться жменя піхоти, жменя кавалеристів, які заблукали, якийсь командир, якісь артилеристи, і вони починають в цьому всьому взаємодіяти для того, щоб вижити, для того, щоб виконати якісь простенькі задачі. В цьому всьому вони зустрічають ворога, ну і відповідно виникає ситуація, власне, про що буде ця гра. Маленька банда б'ється з іншими такими самими бандами. Як це все механічно буде зав'язане? Ну, я дуже багато надихався Warcry. Мені дуже подобаються механіки Warcry, коли все дуже простенько, ясненько. Кожна армія буде мати свій такий, знаєте, свої особливості. Наразі в стартері буде, ну, в стартері, в базових правилах буде три армії. Буде Британія, Франція і Росія. Так, я знаю, що Росія, спитаєте мене, на що там Росія, ну, але, знаєте, мені здалося, що це буде яскраво, плюс там я вже придумав їм такі дуже прикольні місні правила, і я думаю, вони там просто повинні бути для того, ну, бо, знаєте, приємно інколи взяти і виграти в росіян на ігровому столі. Якось так, ось такий проєкт, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Я буду більше часу йому приділяти. Наразі він просто, знаєте, активно стартував з правилами. Я їх повністю вже написав і лишилося добре відтестити. А от модельна частинка трошки просіла, бо я маю багато інших проєктів. Поїхали далі. Друге місце. Ви його бачили, це мій проєкт по сірих лицарях. Я його зібрав з моделей, надрукованих на 3D принтері. Це модельки від Puppets War, дуже рекомендую. І як бачите, я їх не помалював. Все, що я помалював, ось дві модельки. Я шукав кольорову гаму. Ось такі крутезні, як на мене, вийшли сірі рицарі. Сіренькі, бачите. Такі дуже аскетичні. У мене вони якби сірі рицарі, але цей орден, він дуже аскетичний. Супер аскетичний, такий аскетичний, що в них навіть True Silver Armor пофарбований в просто сірий колір, так щоб не виділятися. Білі хрести на цьому, на плечнику, я думаю, ви розумієте, яка це відсилочка. Слава героям!
Ось такі хлопці. Сірий, він сам по собі, бачите, дуже нейтральний. Щоб фігурки були цікавіші, я додав такого контрастних кольорів. Бачите, є голубе світло від зброї, ось тут біля шолома голубе світло. І жовтим світяться, власне, очі. Для того, щоб зовсім контрастно виділити, на фоні голубого жовтий, помаранчевий добре контрастує. Ось це термінатор умовний, тут я йому дав, бачите, червону лекальку сестер битви, напевно вона там зайва, іншим не буду того давати. Тут просто теж аскетично на наплечнику декалька сестер битви, якісь написи, якісь молитви, по-моєму дуже пасує до аскетичності оцієї всеї, яка пасує моєму ордену. Білий наплічник, чорні якісь написи та молитви, просто і зі смаком, так би мовити. Сподіваюсь, в новому році в мене буде більше часу зайнятися цим проєктом. До речі, кому цікаво, в мене на каналі є огляд фарб від ICM. І цих хлопців я розмальовував і планую розмальовувати повністю фарбами від ICM. Оцих двох я малював, просто шукав, знаєте, кольорову гаму, щоб потестити добре фарби, пошукати якихось ефектів, пошукати, власне, способу швидко, тому що я люблю, знаєте, швидко малювати фігурки, тому я шукав швидкого способу і, як на мене, вдалося знайти досить непоганий і ефектний спосіб помалювати цю мою армію. Ну, але фігурки мені дуже подобаються і я, скажімо так, дуже активно шукаю час в своєму графіку, як би це смішно не звучало, шукаю час, щоб цю армію доробити, домалювати, бо дуже люблю армію сірих лицарів і дуже люблю ось ці модельки. Поїхали далі. Перше місце. Пада-бадам! Ось він, великий проєкт. Ось я вам покажу ціла шухляда. Великі були в мене плани. Дуже багато я хотів встигнути. І на цей проєкт я робив велику ставку. Бо це мало бути яскраво, круто і прикольно. І ви любите, коли я будую армії. Але я не встиг, я не мав коли це зробити. І давайте по порядку. Я почав будувати французьку армію. Ви знаєте, я не знаю, на що я це робив. Це французька армія на 18 століття, війна за іспанську спадщину. Ось у мене є фігурка якогось маршала. Чудова, ви знаєте, в якийсь момент... Я люблю Наполеоніку, але в якийсь момент Наполеоніка, здається, починає здаватися трошки попсою. Воно, знаєте, дуже заїжджене, всі, хто є, і фігурки починають набридати. Тут же, що не набір, що не фігурка, воно якесь нове, воно якесь дивне, воно якесь таке прикольне. Всі ці одежі, всі ці широкі рукави, перуки, все це цікаве і незвичне, і, чесно скажу, я отримав масу задоволення, поки я це все зачищав, розглядав всі ці фігурки. Я почав з Франції. Я не знаю, чомусь в Наполеоні, це в мене улюблена армія саме французька, напевно, тому що там дуже, дуже багато різних, воно все дуже, дуже яскраве, дуже багато різних і кавалеристів, і піхотинців, і дуже багато виробники пропонують моделі. Модельний ряд для Франції, напевно, найбагатший, найбільший. Ну, якось так сталося, що стрільця, а це в основному модельки стрільця 1-72, у них теж французький ряд досить багатий. Ось у мене тут, по-моєму, два кавалерійських набори і один набір піхоти. Ага, тут ще в мене є, тут у мене ще є ось ці, бачите, артилеристи французькі і ось ці пушечки. Гармати від стрільця, я їх зібрав. Знаєте, вони дістали трохи критики від мене через те, що вони дуже прості, бракує їм деталізації, але чесно вам скажу, коли я все зібрав, воно виглядає досить непогано і дуже прикольненько. Ось друга гармата, вона трошки менша і теж виглядає прикольненько. Отже, ви зрозуміли, я будую армію Франції на епоху, власне, 18 століття, бо там не лише війна за іспанську спадщину, там взагалі століття, та як і будь-яке, напевно, століття в Європі, воно було дуже насичене різними всякими війнами. Але, як то кажуть, не тільки одною Францією. Ще в мене є, бачите, трошки жменя. Ще в мене є жменя ось таких ось кирасирів. Вони чудові. Я не знаю, вони просто бомбезні. Ось у мене є австрійські.
і не австрійські. Я забув, які вони. Коротше, це чудові кирасири. Я не знаю, яку армію я їх буду брати, але треба подивитися, там є якісь союзники. Я просто, знаєте, будую армію за принципом, малюю те, що мені подобається. Потім буду думати. Можливо, вас цікавить, для якого варгейму я збираюся використовувати цих солдатиків, то в першу чергу я буду грати в це в Grey 72, свій власний варгейм, про який я давно не говорив на своєму каналі. Нагадую, в мене є варгейм українською мовою. Зайдіть в мою групу Facebook і скачайте безкоштовний PDF. І зіграйте своєю колекцією фігурок. Цей варгейм я робив спеціально для масштабу 1:72. Ну і що я можу ще сказати? Якщо я розбудую цю армію, вона буде досить велика, тому що, бачите, я будую так просто клею те, що мені подобається. І армія буде більша, ніж звичайна для Grey 72. Тому, якщо вона буде вже дуже велика, я спробую зіграти в це, напевно, за правилами Black Powder, чорний порох від Warlord Games. І там є в них додаток, я його недавно собі придбав в PDF-і, який, власне, описує події війни за іспанську спадщину і події війн 18 століття. Багато там всього цікавого, ну і вам, напевно, цікаво, а хто ж буде з іншої сторони, проти кого я буду воювати, французами. Ну і напрошуються, звичайно, британці. Британці і всі їхні союзники. Але я подумав, що британці це нудно, той модельний ряд там ще не такий яскравий, тому, ось бачите, я вже підготував коробочку, хто буде в іншій армії. І я думаю, ви бачите, хто це, хто не бачить. Ось той червоний пластик, який я дуже не люблю. Ось. Будуть шотландці. Не просто шотландці, я буду робити якобітів. Якобіти, вони, по ідеї, Франція була союзником якобітів, якщо я не помиляюсь. Якщо чесно, я не знаю історію того всього. Я, знаєте, так як західноєвропейці не дуже цікавляться подіями і війнами, які відбувалися в Східній Європі, так мені якось трошки не дуже цікаво навіть читати, хто там з ким воював в Західній Європі, тому що, знаєте, сьогодні там Франція була союзником Іспанії, завтра вона вже союзник там Британії чи кого там, хоча це я, напевно, пофантазував. Там дуже все швидко змінювалось. Я, знаєте, не розглядаю історичний варгейм з точки зору, що варгейм має відтворювати якусь історичну конкретну битву, подію, війну. Я дивлюся так, варгейм історичний, якщо використовуються історичні фігурки для того, щоб створювати армію. Ну і в правилах нема магії. Магії нема, все, варгейм історичний. Є фракції, вони можуть воювати. І знаєте, цінність історичних варгеймів не в тому, щоб доточно відтворити якусь армію, якусь війну, якусь битву, а для того, щоб, знаєте, поекспериментувати. А що, якщо там, не знаю, козаки будуть воювати не з турками, а там з індіанцями Північної Америки? Дуже цікаво подивитися, повоювати. Оце прикольно. Тому в мене буде армія Франції, в мене буде армія якобітів. Вони будуть між собою воювати в мене. А коли треба буде, то я буду міксувати з них союзницьку армію, яка буде воювати ще проти когось. Можливо, я побудую ще одну армію. Можливо, навіть тих же британців. Тому що модельний ряд там широкий, яскравий. І, чесно скажу, я так поглядаю скоса в ту сторону на ту армію. Добренько, тут у мене загони піхоти, ось такі, це модельки від стрільця, це модельки, якщо я не помиляюсь, лоялістів, тобто шотландців на службі, які були лояльними до короля, до Британії. Ну, але я просто буду їх розмальовувати не в такі кольорові кольори офіційні і буду робити з них якобітів. А вершники – це вже, власне, якобіти. Чудові модельки, буде чудова армія. І ще покажу до цього проєкту. У мене є три коробочки, які я вам, напевно, ще не показував. Тому готуйтеся, скоро покажу. У мене є ось коробочка кирасири, це голландські кирасири з Нідерландів. Чудові. Я їх подивився вже, такі дуже прикольні грубасики. Ще в мене є ось артилерія якобітів від стрільця. Теж, бачите, мої якобіти будуть мати чудову артилерію. І ще в мене є поповнення кавалерії Франції. Бачите, є... Я не знаю, як це перекласти. Гвардійці. Якісь гвардійці. Були мушкетери, тепер прошу дуже гвардійці.
ось такі модельки від стрільця. Тобто 18 століття буде ще в мене розвиватися, тому що, ну, я не знаю, воно таке прикольненьке, буду над тим працювати ще. Ось такий він рейтинг найцікавіших нереалізованих проєктів на каналі Варбанда. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Найголовніше, пишіть багато коментарів, щоб я знав, що ви про все це думаєте. І про який нереалізований проєкт ви найбільше шкодуєте. Ну, але сильно не шкодуйте, тому що попереду Новий рік. І є всі шанси, що ці всі проєкти, а хтось з них найшвидше, будуть таки реалізовані. І ви побачите чудові яскраві відосики на каналі. Для того підпишіться на канал, щоб їх не пропустити. І найголовніше, допомагайте Збройним силам України. Веселих всім свят!